Життя в місті чи за містом? Що обрати? Краще поєднати. Житловий комплекс «Голоські кручі». Твоє місто на природі. Вже у продажу. Львів, вулиця Під Голоском. Вітаю в ефірі «Західне новини». Мене звати Мар'яна Романяк. Підбиваємо підсумки 6 березня. Посадовця міськради, якого зловили на хабарі, відсторонили від посади. На час слідства керівник управління фінансового контролю Олег Дроздов не виконуватиме своїх обов'язків. Розпорядження про це у середу підписав виконувач обов'язків міського голови Геннадій Васьків. Поліція ж після обшуків відкрила кримінальне провадження за фактом хабарництва. Нагадаємо, у вівторок ввечері працівники обласного управління захисту економіки затримали фінансиста міськради після того, як він отримав 8 тисяч гривень. При обшуку нього вилучили ще $1000. За повідомленням Нацполіції, Олег Дроздов вимагав та отримував від переможців тендерів 1% відкату. За це він погоджував кошторисну документацію на ремонтно-будівельні роботи вулиць в Личаківському районі Львова. Виконуючий обов'язки міського голови підписав розпорядження про відсторонення цього керівника від роботи. Ми чекаємо на якусь реакцію на повідомлення. Вчора був проведений обшук в кабінеті. Очевидно, що були вилучені якісь певні документи. Посадовець вимагав та одержав неправомірну вигоду у розмірі 1% від вартості робіт, які передбачалось провести на території Личаківського району міста Львова. Рятувальникам набридло гасити польові пожежі, і вони влаштували полювання на любителів палити суху траву. У рейд разом з екологічним інспектором запросили і журналістів. Що з цього вийшло, дивіться далі. Хутір Гудки на Жовківщині. Саме тут інспектори знайшли паліїв трави. Тільки-но машини під'їжджають до будинків, як двоє чоловіків намагаються погасити щойно запалений вогонь. Для чого ви це робите? А щоб я не щоб не громадити. Щоб не громадити. Щоб не працювати, так? Да? Так. Ви собі спрощуєте таким чином так. роботу. Ви розумієте, а які я наслідки? А які наслідки? Я собі щось порушив. Дивіться, я вам так об'ясню тільки за Львівську область. Нас ну, на сьогоднішній день виникло. Дали час, я собі просто. Так. Для себе опалю. Селяни вважають, що пожежі допомагають проростати молодій траві. Та насправді такі підпали лише шкодять довкіллю, знищують все живе і псують ґрунт. В таких травах згоряють молодняк зайця, згоряє молодняк корібки, тобто живі всі організми, які є. Згоряють тут і не тільки представники фауни, але згоряє також верхній родючий шар, тобто це гумус так званий. У вітряну погоду вогонь на полях неконтрольований, та наші герої кажуть, що знають, як приборкати полум'я. Треба вміти, як то робити. От зараз подивимося, як ви вмієте, як ми вміємо, добре? От зараз прийде поліція, встановимо ваші дані. Ніхто не встановив, бо я ніде не прописаний. З початку весни рятувальники щодня по 30 разів виїжджають гасити сухостій. Цього року польові пожежі вже знищили 5 будинків. В попередніх роках відбувалися випадки і загибелі людей, тобто літні люди в селах і не знали, що відбулася пожежа десь під час ночі, перекинулися вогонь на будівлю і старші люди були загинули. В попередніх роках і фіксовані випадки перекидання вогню і в ліс, і в лісопаркові зони. Палити траву навіть на своєму полі заборонено, та платити штраф чоловіки не хочуть. До 20 неоподаткованих мінімумів. Тобто це є 170-340 гривень штраф. За що? За випалювання сухої рослинності. Якої? Хто палив? Заспокоювати порушників приїхав наряд поліції. Тут постановлювати ваші особи. А навіщо? Для складання адмінпротоколу. Якого? То йому я. Приватна власність. Так. І за територію, прошу вийти. Вас на території ніхто не проведе. Приватний власник. То і та. Врешті-решт палії заспокоїлись і погодилися заплатити штраф. Інспектори обіцяють, цей рейд не був останнім, адже на Львівщині з початку року вже було більше 200 польових пожеж. Богдан Опока, Юрій Кутуз, Західнет новини. З 10 до 60. У Львові можуть суттєво розширити штат муніципальних інспекторів з паркування. З такою ініціативою виступило управління безпеки міста. Попередньо своє так вже сказали депутати профільних комісій міськради. На черзі голосування на сесії міської ради. Ось цей дорожній знак, на який роками львівські водії не зважали, більше не предмет інтер'єру.
все ж таки звернути увагу на картинку із брошури правил дорожнього руху. Кермувальників привчили інспектори з паркування. Вулиця Князя Романа. Дороговкази про заборону зупинятись тут дублюються ще з одним знаком про дві смуги від центру. Все через великогабаритні автобуси, які їздять цією вузькою вуличкою. Муніципальні інспектори з паркування тут таки навели лад. Менше стало порушників, оскільки вони відчувають відповідальність тепер. Нині люди-невидимки, як їх називають деякі водії, відпрацьовують вулицю Саксаганського. Тут також через напаркований транспорт вздовж вулиці по обидва боки розминутись годі. Спочатку фіксуємо з допомогою технічних засобів саме правопорушення. Автомобіль має бути фото двох-трьох ракурсів і після цього вже виписуємо повідомлення. Свій лист щастя розглядає один із порушників. За суттєве перешкоджання рухові отримав штрафу 510 гривень. Чесно кажучи, тут знаку я не бачив, бо ми тут дуже рідко паркуємося. Просто треба було там по роботі дещо віддати, то так зупинились буквально. Ну, як бачите, вже листочок щастя за цим є. Каже, хоч не зовсім свідомо, але визнає, правила порушив. Паркомісць навіть платних катастрофічно бракує. Судитись не планує, заплатить, поки діє 50% знижка. Половина вартості – це буде 250-60 гривень. Ну, чесно кажучи, думаю, скорше за все, що він оплатиться. Десь треба буде за кілометрів 20 ставити від центру і якби пішком йти. Розширити штат інспекторів з паркування з 10 до 60 пропонують у ратуші. Після цього можна буде взятися за хаос на дорогах і поза межами центру. Крім того, пропонують не обмежувати роботу інспекторів лише у будні дні та виключно в робочі години. Після розширення штату до 60 мушкетів, вочевидь, вони чергуватимуть позмінно. Рішення тепер за депутатами міськради. Віталій Кубліков, Роман Миленький, Західне новини. У Львові почали ремонтувати дитячі майданчики. Цього року у міській раді обіцяють відновити 24 ігрові та спортивні зони. Перший майданчик на вулиці Чорноморській уже відкрили. Ремонт тут обійшовся у 500 тисяч гривень. Упродовж кількох наступних місяців управління молоді і спорту має намір відремонтувати ще 5 скейт, баскетбол та міні-футбольних майданчиків у різних районах міста. Мешканці можуть подавати заявку на ремонти біля їхніх будинків. Але всі з них відремонтувати не вдасться. Управління молоді та спорту має вже близько 300 таких звернень. Проводиться аналіз, доцільність майданчика в даному районі. І вибираються локації, де насправді є найменші майданчики, тобто на підставі звернення чи депутатів, чи самих мешканців. Щоб держава помітила, батьки хлопчика із рідкісним генетичним захворюванням просять Міністерство охорони здоров'я профінансувати лікування у 4-річного Ельдара м'язова дистрофія Дюшена. Це спадкова хвороба, що трапляється в середньому раз на 10 тисяч. Держава визнала існування такої хвороби, внесла її в офіційний реєстр рідкісних недуг. Та на цьому допомога закінчилась. Де от любиш гуляти? Пап. З дітками бавишся? Так. А маєш там друзів? Маю. Знайомтесь, це Ельдар. Йому незабаром буде 5 років. У хлопця орфанне, себто рідкісне генетичне захворювання – м'язова дистрофія Дюшена. Симптоми були, це була м'язова слабкість. Я почала помічати, що він вчасно не почав ходити. Він був, не міг пригати, йому важко було підніматися з підлоги. Синдром Дюшена – це генетичне захворювання, під час якого прогресує м'язова дистрофія. Згодом це призводить до повної втрати рухомості. Недуга вражає лише чоловіків. Ми знали, що це є орфанне рідкісне генетичне захворювання, яке не лікується взагалі у світі. Є підтримуюча терапія. Це є гормональна фізіотерапія, тобто масажі, розтяжки. М'язова дистрофія Дюшена має кілька мутацій. Від однієї з них вже винайшли ліки, для решти лише тривають дослідження. Це лікування дає можливість нам видовжити на середньому 8-10 років прогресування цього захворювання. Орест Семеряк – керівник єдиного закладу на Львівщині, де можуть діагностувати дистрофію Дюшена і проконсультувати пацієнтів. Досвід Орест здобував за кордоном. В Україні такого не вчать. Ми намагаємося по максимуму навчити
лікарів лікувати це захворювання і використовувати сучасні методи лікування. Один лікар якоїсь певної спеціальності не зможе дати собі ради адекватно в цьому, при цьому захворюванні. Немає у держави і коштів на реабілітацію, попередження ускладнень і правильну лікарську терапію. А це може подовжити життя пацієнтів і зробити його якіснішим. Однозначно це має бути реабілітація. Однозначно це має бути соціальна допомога пацієнту, який постійно розвивається. Це людина, в першу чергу, яка своїми потребами і своїми поглядами на життя. В Україні понад 1000 хлопців з м'язовою дистрофією Дюшена. На Львівщині їх близько 50. Щоб домогтися від держави більшого, ніж формальне визнання хвороби, батьки Ельдара створили благодійний фонд. Це благодійна організація, це створення потужного реабілітаційного центру по нервово-м'язових захворювань тут на Україні, щоб наші діти мали можливість тут, в нас, в Україні, проходити лікування. Зараз в українському реєстрі є майже 300 орфанних недуг. Це із понад 6 тисяч відомих у світі. Ці хвороби, вони є досить важкі, тому що вони потребують досить важкого лікування, тяжкого, пожиттєвого, досить часто, дуже дороговартісного. Вони є проблематичні в діагностиці, тому що це є рідкісні патології і про них не так часто думають. Чи має намір держава врешті звернути увагу на дітей з дистрофією Дюшена – невідомо. Міністерство охорони здоров'я відмовилось коментувати цю тему. Софія Трощук, Юрій Герасимов та Юрій Олійник – Західнет. Новини. На цьому в мене все. Далі наші традиційні рубрики. Більше новин читайте на сайті Західнет. Спокійного вечора. Ще 8 квартир розподілило місто між учасниками АТО. Військові, яким раніше громадська комісія надала житло, дізнались, на якому саме поверсі і в якій квартирі вони проживатимуть. Це зробили за допомогою жеребкування. Чесно кажучи, навіть не надіюся вже. Ну, як то кажуть, впустив на самотяг. Ну, ще не був, не бачив. Ну, там різниці не робили, це правильно. Що між людьми різниці не зробили. 1 метр квадратний – це не є різниця. Квартири розподілили між сиротами, які воювали в АТО, сім'ями загиблих військових, інвалідами першої і другої груп, а також тими, хто має інвалідність з дитинства. Практично рік часу ми працювали над заявами, розглядом тих заяв, визначенням кандидатів, можливих кандидатів. Тому сьогодні така була приємна формальність, без якої неможливий там подальший етап. Та, дійсно, подається на подальше узгодження, визначення вже ордерів, прізвища з номером квартир. Ордери на квартири військовим вручать орієнтовно через півтора місяця. Загалом шестиповерховий будинок на вулиці Підголоском розрахований на понад 50 двокімнатних квартир. У січні минулого року їх розподілили між 42 учасниками АТО. Його ім'я вже вписане до списку українських класиків. Львівський художник Михайло Безпальків святкує своє 80-річчя ретроспективною масштабною виставкою у стінах Нацмузею. До своєї великої мрії стати художником Михайло Безпальків йшов довгі роки. Був і бульдозеристом, і старшиною у війську, але у вільний час малював. Це я коли працював на бульдозері після закінчення, 3 роки, а ввечері я ходив в студію «Хемс». Заводу «Хемс», електромеханічний завод, 3 рази на тиждень після роботи. А потім аж за третім разом вступив у Львівський інститут. Обрав спеціалізацію – моделювання одягу. І все через один стильний костюм. Мій вуйко тут у Львові пошив мені дуже цікавий костюм, а в Харкові це було тоді дуже вузькі штани, це були стіляги так звані. Це були 50-ті роки. І я ходив в тому костюмі, то патрулі, комсомольці ходили, і вони обрізали штани, хто мав вузькі. Та попри те, що все життя пов'язав з моделюванням одягу, Михайло Безпальків малює живопис і графіку. Його називають художником-інтелектуалом. І ці філософські твори зараз пропоную побачити на виставці. Із свого раннього автор демонструє оцей портрет сторічного діда з Косова. До нього Михайло Безпальків їздив на практику із своїми студентами. Старенький стверджував, що мав 9 дружин і ще начебто пам'ятав Гарібальді. Років 10 до нього приїжджали, ставили палатки, і старий завжди приходив до нас
і розповідав, приносив там колешу. Михайло Безпальків вивчав Україну з байдарок. У мандрівки завжди брав із собою етюдник. Дещо із подорожі приніс на виставку. Я 42 рази був на байдарках. Нема такої річки, очевидно, щоб я на Україні не був. Але це знання велике, це пізнання краю нашого. Які цікаві ці наші річки. Втім, у центрі його творчості завжди людина, проста, доля якої залежить від великих імперій. Це Червоний бик, це наш Совєтський Союз був, який, бачите, все валив, все розпався, все вперед, вперед, вперед. Ну, ідеї комунізму, так званих. Дуже загострене його ставлення в своїй творчості до особи людини. Напевно, в багатьох речах люди, які прийдуть оглядати цю виставку, десь збоку побачать і своє відображення, своє бачення світу роботами Михайла Безпалківа. На виставці у Національному музеї Михайло Безпальків покаже своє малярство від найдавніших робіт аж до нині. Відкриють експозицію у четвер. Марічка Крижанівська, Володимир Квятковський, Західне новини. Одна поїздка, дві нагороди. Львівська лучниця Жанна Наумова стала чемпіонкою Європи серед юніорів, а також завоювала срібло у командній першості. На чемпіонаті континенту львів'янка гучно заявила про себе уже в кваліфікаційному раунді, показавши найкращий результат. Каже, допомогли тривалі тренувальні збори. Зокрема, і робота з психологом. Особисто для мене це психорегуляція, скоріше всього. Це найкраще, це коли перед сном слухати таким аудіо невеличке і напружувати одну чи ту іншу групу м'язів. І розслабляти, і відчувати, як концентрується увага на тих чи на інших м'язах в тому тілі. В олімпійському раунді Жанна Наумова впевнено перестріляла туркеню, а тоді зіштовхнулася зі співвітчизницею, ще однією львів'янкою Олександрою Кукурудзяк. Я ненавиджу виходити на когось, або навіть з друзів, з подруг, я цього ненавиджу, навіть якщо коли когось знаю, але в принципі перемагаю все одно сильніший. Це дуже образливо, навіть для мене, виходити на когось зі своїх братів. І лишиться той, хто лишиться. Залишилася Жанна і позбавила будь-яких шансів російську лучницю. 6-0 на користь українки. Характер сильний і вона дуже наполеглива. Це можна відрізнити, така основна риса в неї. Вона розумна дівчинка. На вирішальному етапі Наумовій в опонентки дісталася представниця Франції. Львівська лучниця згадує, як на лінії вогню емоції досягали максимальної позначки. Це камери, це ти думаєш більше, щоб відстояти честь своєї країни, щоб не впасти духом, зібратися якось. Це дуже важко, дуже стільки багато емоцій. Виходиш на рубіж, тебе трусяться колінки, в тебе все всередині отак. Попри все, Жанна виявилася влучнішою за суперницю і здобула блискучу перемогу із рахунком 7-1. У командному заліку разом з Олександрою Кукурудзяк і Єлизаветою Сікало вона теж пробилася у фінал. Але українки поступилися росіянкам і зайняли другу сходинку. Прикра, дуже прикра поразка, тому що ми дуже добре стріляли і відпрацьовували на зборах наші команди. Відпрацьовували, але не зійшлися трошки характерами. Також львів'янин Юрій Гавалко завоював особисте срібло серед дорослих. Зараз же лучники готуються до старту сезону «Просто неба». Марічка Кулачковська, Юрій Олійник, Західнет, новини. Здоров'я понад усе. Працівники компанії ТРК «Люкс» здали кров, щоб дізнатись, чи має організм антитіла до кору. Комфортний сервіс в офісі компанії забезпечили працівники медичної лабораторії «Ескулаб». Я хворів кором
то я знаю, що я не мав би захворіти. Але так, просто перевіритись. Я хочу перевірити насамперед своє здоров'я. Також я не знаю, чи я хворіла кором, чи я не хворіла кором. А для мене це дуже важливо, в мене в сім'ї ніхто не хворів. Якщо, не дай Бог, я захворію, то щоб не було плачевно. Результати аналізу працівники знатимуть вже за 4 дні. Результати точні та достовірні, адже в лабораторіях «Ескулаб» дослідження виконуються на високотехнологічному обладнанні, визнаних у своїй галузі лідерів. Використовуються реагенти світових виробників, які підтвердили діагностичну спроможність. Оскільки знаходимося в 9 областях, і в нас понад 70 пунктів забору біоматеріалу. Це дуже зручно, оскільки пацієнт може обстежитись, наприклад, в обласному центрі, а здати аналізи безпосередньо в себе по місцю проживання. Міжнародний рівень якості, винятковий сервіс і високотехнологічні інноваційні рішення – головні пріоритети роботи в ЕСКУЛАБ. За 10 років роботи впроваджено передові практики та стандарти, що дозволило українській лабораторії ЕСКУЛАБ досягти рівня кращих європейських лабораторій. Парус Девелопмент презентує наймасштабніший проєкт «Парус Сіті» на Кульпарківській. Старт продажу другого будинку відкрито. Обирай житло нового покоління. Деталі на Парус Сіті.